13, який я народила, тільки я живу 24 роки. Я не можу давати гарантії, тільки от тому, що він завалить. Я повторяю те, що сказав вам. Він завалить, якщо... вам треба... Послухайте увагу. Якщо організація візьметься зробити капітальний ремонт цього будинку і зберегти, бо цей розглядали декілька варіантів, навіть розглядали питання побудувати на його місці новий ЦВАК. Не можна будувати, можна провести тільки реконструкцію. Бо є такі обмеження, що в цьому місці будувати неможливо. Так, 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 я можу говорити не те, що по закону. Я проводив ще раз готовий зняти, тільки якщо ви не принесете завтра заяви. А вона умови не ставте, будь ласка. А ви мені не ставте умови. А ви мені не ставте. Я зараз кожен день в центрі кордону. Ну, якщо ми не будемо до другого чути, ми нічого не вийшли сьогодні. Давайте. Кожний член виконкому відповідає особисто за себе. Поймайте голосування все, будь ласка. Ні, ні, чекайте, ми ще почуємо. Я вибачаю, людей людей дуже справді. Якщо перший раз він був третій складності категорії, так, то зараз він вже став четвертою складністю. Тут є бездіяльний склад. Я не знаю, чи я там. Це не обов'язково мені там знати. Значить, єдине, що мене радує. Ну, я хочу сказати, що від Керенського, бачите, роздовольно. Так от послухайте, Володимир Євгенович, я просто не можу сказати. З однієї сторони, я не знаю того будинку, я його не досліджував, я не є спеціалістом. Але з другої сторони, і ви люди теж повинні зрозуміти, якщо почитати. Послухайте. Послухайте. Значить, дивіться, якщо дається місяць, щоб зробити нове дослідження, так, послухайте мене, так. І ви кажете, ми не будемо нести заяви на приватизацію. Я знімаю це питання. Дивіться, то ми стаємо на тому самому рішенні, так, що є зараз. От те саме, одинаково. Зараз проголосують більшість, так? І тоді вже, виходить, вже ви не зможете приватизувати. Значить, якщо зараз домовляться, ви домовитесь разом з міськвиконкомом, перенести там на місяць-півтора, поки пройдуть дослідження, ви від себе організуєтесь комісію, візьмете депутатів, міської ради. Я повинна бути організація, яка має ініціативу. Чекайте, хвилина. Я з депутатами, вони будуть функцію контролю робити. І громадськість буде робити функцію контролю. Ну, я не так сказав, що депутати будуть заключення давати. Так? Тоді на цьому етапі ви точно так само будете мати можливість прийти ще раз і погодитись або не погодитись з якимись висновками тієї інституту, який буде проводити дослідження. Тому я вважаю, що тут слова Володимира Євгеновича, вони є справедливі. Так? І вам потрібно проводиться. Друге питання. Я хочу сказати, що 1914 рік це мене обрадило. Бо через те, що в 1914 році ще не грали з фундаментом. Якщо там не було надбудови, побудови, так, то може бути таке, що там воно досить ще й крепке. Жіночки, дівчата, подождіть. Тому ви повинні, бо ви знаєте цей будинок свій краще, як знаю, бо я його взагалі не знаю. Тому, можливо, погоджуємося на те, що ви не несете заяви, а мер сказав, що він дозволить вам приватизацію в разі того, якщо визнають не аварійно. Зразу на другий день. Розумієте? Тому і тут виграєте ви. І виграє місто, бо не буде такої головної болі. Тому я ж думаю, треба погоджувати. Дивіться, більше того, послухайте, Юля, послухайте, якщо цей будинок, після відселення, проєкт будь-яка будівельна організація, ви самі приведете тільки до закону, відремонтує за наші гроші, ми вас селимо назад всі свої кімнати. Нам нічого не потрібно. Якщо ви знайдете, яка візьметься це робити, я вам даю дозвіл, гроші наші, а ви шукаєте організацію. А в той час де ви будете? А в той час ви будете в гуртожитку Люльчика до моменту, як я ви ж до мене приходили на пір, так? Я дослівно сказав, що відселимо, дослівно повторяю на камеру, я сказав, що відселимо тільки тоді, коли кожен отримує кімнату не гірше, ніж жив, і після того, коли останній дасть дозвіл на відселення. Так я сказав? Так.
Скажи, так я скажу. Терміном на 5 років міський бюджет буде абсолютно йому далі оплачувати. Дозвольте, я скажу, ви зараз кажете, що я так сказав. Ми угоду підпишемо терміном на 5 років. Якщо відремонтуємо швидше, то містечка заберемо. І міський бюджет має гроші платити, ну, це а я нагадаю, що нам не здається. Так, міський бюджет відремонтує, капітальний ремонт, щоб на голову не впав, щоб мені не сидів. Мер говорить про те, що на 5 років з Люнчиком він буде. А коли я б це, коли я запасував? А ми будемо проводити. Почекайте, буде ремонт робити за 2 роки. Почекайте, давайте по черзі. Спочатку ви зважаєтесь нанести заяви і зробити експертизу. Час, який дати, щоб ви нанесли заяву? Місяць? Ні, поки не буде експертизу. Навіть не так, поки інститут не дасть заключення. Якщо якийсь інститут, який розташований на території України, дасть заключення, що не аварійне, я на другий день обдаю право на приватизацію. А чому з 11 років, але як ви шукаєте, ви інститут самі шукаєте. А чому з 11 років, але вони ніякі дні покривали нам патент? Нічого, ані терміни, не робіть, у вас ніде не робити. Володимир Євгенович, дозвольте. Шановні мешканці, шановні члени виконкому, Володимир Кудрін, фракція Радикальної партії в міській раді. У мене питання і пропозиція. Питання, Володимир Євгенович, яким документом було встановлено, що житловий будинок є маневровим фондом в маневровому фонді, і пропозиція зняти статус маневрового фонду і дозволити людям приватизувати свої квартири і нехай організовують ремонт свого будинку так, як вони хочуть. Хочуть на програму, хай йдуть на програму, ми їм допоможемо 70%. Я вам дам зараз. Але Роман, дам відповідь, бо забудеться питання. Те, що маневровий фонд не є переконаний для приватизації. Два будинки маневровими віддали. Тут одна проблема, що він є аварійний із 11 року. Якщо я зараз дам підпис, поставлю підпис на приватизацію і впаде комусь балка на голову, то я замість язі буду сидіти в тюрмі. Пропозиція дозволити приватизувати і допомогти людям відремонтувати. Без вопросу. Я тут з виконком зібрав по одній причині, що ви завтра прийдете. Я ще раз кажу, інститут шукайте самі, хоч в Харкові, хоч в Закарпатті. Тільки дає довідку, що він на аварійний, я на другий день даю право всім підприватизовувати. Все, і все. І ви будете перші в програмах по СББ.